Повертаємося до студії програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереградська. Вітаю усіх, хто до нас щойно приєднався. Ми продовжуємо говорити про актуальні теми сьогодення. Зокрема, наступні півгодини ми будемо говорити про соціально-політичну ситуацію в Україні. Зокрема, компанії «Социск», «МІС», «Рейтинг» та «Центр Разумкова» з 28 жовтня по 14 листопада провели дослідження, соціологічне дослідження. В ході цього опитування опитували українців від 18 років з різних міст та селищ і загалом опитали 20 тисяч респондентів. Говорити ми будемо про результати цього соціологічного опитування з соціопсихологом Вадимом Васютинським. Доброго ранку, пане Вадиме. Ну, власне, почнемо з першої теми опитування, на яку проводили. Це визначилися з нагальними темами, які, в принципі, хвилюють українців. А саме, можемо показати навіть графіку, воєнний конфлікт на сході України хвилює 51% українців. Після нього йде зростання цін на основні тарифи, інфляція, потім низький рівень зарплати чи пенсії, відсутність роботи, безробіття, високі тарифи на комунальні послуги, корупція у центральній владі. Далі можна також побачити і інші складові, тобто нестача свободи і демократії займає останнє місце в цьому рейтингу, тобто, власне, майже не хвилює, згідно опитування, українців. Пане Вадиме, ну прокоментуйте от такий зріз опитування. Ну, він не є несподіваним. Я думаю, що більшість пересічних громадян, якби їх спитали, про що людей найбільше турбує, десь так приблизно не відповіли б. Але тут є одна така цікава річ. Соціологи показали дуже точні дані, молодці. Я психолог. Ми опитуємо трохи інакше. От цього літа опитував, наприклад, особисто в Донецькій області, Дніпропетровській і у Вінницькій, так для порівняння. Це була не строга така вибірка, тобто опитували там. Це не відповідає генеральній сукупності її структура. Але я ставив запитання так, як вам живеться, що змінилося в вашому житті за останні 3 роки, що змінилося в житті людей навколо вас за останні 3 роки. Тобто ніби так провокуючи на зміст про те, що у зв'язку з війною, але про війну питання ми не ставили. І от виявилося, що власне про війну згадали лише 8% наших опитаних. Про війну як проблему. На першому місці були матеріальні проблеми. Тому, розумієте, якщо перед людиною є ось цей перелік, що важливо, що її найбільше турбує, то, звичайно, війна виходить на перше місце, це цілком очевидно. Але коли ми вивчаємо більш таку емоційну реакцію, то виявляється, що війна вже відійшла десь там на другий план. А чому це сталося? Це виключно з психологією пов'язано? Тобто людина просто пристосовується? Насамперед, психологія, я думаю, тут є дві такі речі. По-перше, вже нема вже цього ефекту. 14-й рік, ще 15-й рік, коли був ефект навіть такої новизни, в негативному розумінні новизни, коли війна, страшне, невідомо, що буде, коли, пам'ятаєте, ми в Києві чекали на путінські танки і таке інше. Тоді це, звичайно, було, мабуть, було на першому місці. А зараз люди до цього звикають, вже втягнулися. Тобто безпосередньо війна як явище, повсякденне явище, турбує тих, хто перебуває там. Наших, значить, вояків, мешканців тих регіонів і таке інше. Якщо відходимо трохи... І так і було. В Донецькій області люди частіше все-таки згадували про війну, ніж у Вінницькій, наприклад. А на перше місце виходять такі повсякденні справи. Повсякденні справи для великої частини наших громадян – це справи такі матеріальні, ціни, пенсії і таке інше. І тому немає нічого дивного, що люди в першу чергу говорять саме про це. І мене трохи це засмучує, напевно, тому що, знаєте, я думаю, що свідомі громадяни повинні якось трохи мислити глобальніше і більш так геополітично, чи що, з одного боку. З другого боку, як психолог, я розумію, що люди переймаються насамперед своїми повсякденними проблемами. Хочу попитати вас ще про позитивні все-таки зрушення, тому що, знову ж таки, це опитування, воно надало інформацію, попитали в людей, які все ж таки позитивні зміни відбулися у житті українців. І, що саме цікаве, відзначили початок ремонту доріг, аж 44,9%, підвищення пенсій, проведення роботи по благоустрою та озелененню вашого міста або села, спрощення отримання адміністративних
послуг, підвищення заробітних плат, якість соціальних послуг і на останньому місці притягнення до відповідальності корупціонерів. Але, зокрема, зауважили про те, що взагалі нічого позитивного не відбулося. 30%, 37%, майже 31%. Що ви можете сказати про загальний, не знаю, психологічний стан соціуму? Ці цифри дуже добре відображають цей стан. Ну, по-перше, нам всім дуже хочеться знати об'єктивно, чи є якісь позитивні зміни. Об'єктивно вони ніби є. Вони, на жаль, не такі великі, як хотілося б. Вони, на жаль, знаєте, менші, ніж були очікування, ніж були і є очікування щодо них. Тобто людям хочеться, щоб мінялося ось уже на очах. А воно на очах не міняється. Крім того, дуже багато стосується там ставлення до влади, скажу про це трошки пізніше, якщо забуду, нагадайте, будь ласка. Так ось, оці 30%, які вважають, що нічого на краще не змінилося. По-перше, для певної частини людей справді такі зміни можуть бути непомітними, і в їхньому житті їх може просто не бути. Навпаки, може мінятися на гірше. Це завжди. І в усьому світі ніде 100% люди не кажуть, що змінилося на краще. Якщо 90% кажуть, що змінилося на краще, то знайдеться 5%, які скажуть, ні, змінилося на гірше. Ось вони і в нас є. Це одна річ, але є друга, ще більш психологічна. Більшість із цих 30% – це люди, яким потрібні навіть такі вже явні позитивні зміни, щоб вони принаймні нічого не могли сказати. Тому що є частина людей, для яких навіть певною мірою таке задоволення настає від нарікання, що все погано, все кепсько, все одно нічого на добре не міняється. Знову ж таки, я як психолог їх не засуджую. Знаєте, поки є такі психологічні дослідження, які показують, що частина людей, я так інтуїтивно оцінив їх відсотків на 15 приблизно, що їх є, які отримують задоволення від того, що скаржаться, що нарікають, що все погано. Ну і тут, власне, говорячи про владу. У нас на першому місці сьогодні нарікання на владу, практично всі нею незадоволені, і ті, хто, скажімо, за реформи, бо влада їх не проводить, і ті, хто проти реформ, влада їх проводить. Але, розумієте, коли очікування, надії, сподівання не справджуються або справджуються якось, нема підстав дуже сильно радіти, тоді ми шукаємо пояснення. Хтось або щось має бути винним. Найзручніший об'єкт – це влада. І ти розумієш, що, наприклад, в 2014-2015 році ми могли більше нарікати на Росію Путіна, то сьогодні це вже не так очевидно, це ніби вже як певна така аксіома. Більшість громадян, так, очевидно, Росія агресор і таке інше, але ми ж говоримо про наше повсякденне життя. І тут основним об'єктом таких нарікань – це є наша влада, яка завжди під рукою, якої повно по телевізору. Тобто, хто винен? Зрозуміло, що це вони. При цьому я не виправдовую влади, тільки пояснюю ситуацію. Стосовно нарікань на владу, зокрема, давайте перейдемо тепер будемо говорити про виборчі настрої українців, посилаючись на дані опитування. Зокрема, говорять про те, що якби зараз відбулися вибори, то за Петра Порошенка проголосували би там 16%, за Юлію Тимошенко 14% і за Святослава Вакарчука 12%. Тобто, попри те, що ви говорите, що скаржаться все одно на владу, зокрема, також провели опитування стосовно виборчих партій, і цікавим є, що лідером є Батьківщина Юлії Тимошенко, це 16%, і за нею одразу йде блок Петра Порошенка 15,4%. Що ви можете про це сказати? Чому скаржаться, але все одно найбільшу підтримку отримують діюча влада? Найбільшу, 15-16% для діючої влади – це не така ж велика підтримка. Але найбільше з тих, кого опитали. Окей, так. Розумієте, кілька місяців тому Порошенко і діюча влада мала нижчий рівень підтримки. Напевно, найбільше на це вплинуло підвищення цих пенсій, бо нас пенсіонери – це наш основний електорат. В певному розумінні частина його дуже вдячна, бо навіть невеличке підвищення вже викликає в них бажання подякувати. Частина, навпаки, хоч як їм підвищено, все одно будуть незадоволені, про це я вже зрештою сказав. Тут, розумієте, ось це нібито поліпшення, мабуть, воно є, це поліпшення, хоча воно таке, якесь невеличке. Дуже важливо знати, чи це вже справді почалося відновлення економіки, чи це вже справді ті реформи, які нібито було проведено, чи вже справді почали давати ефект, чи це лише якась така тимчасове поліпшення ситуації, зокрема, гра влади вже перед наближенням виборів, яка намагається якось трохи задобрити людей.
Ну, я, наприклад, не можу зорієнтуватися, що воно є, те чи те. Я сподіваюся, що це справді вже почалося нарешті якесь економічне піднесення, яке тоді дасть ефект. Якщо воно буде, справді цей тренд збережеться, то тоді, напевно, на наступних виборах чинна влада їх зможе виграти. Якщо ж ні, варіанти будуть різні. Тому що реально такої дуже великої довіри наших громадян не викликає жодна політична сила. Тобто кожна з них має, всі там десятка цих більш-менш відомих, кожна з них має свій ядерний електорат у вигляді кількох відсотків. Ну, розумієте, 10% такого відданого електорату не має взагалі ніхто. Ну, може, Юлія Володимирівна так десь 10-12 має і то. Бо ці 16% за Порошенка, це все одно це більш такі трохи, ну, навіть половина з них такі трохи ситуативні, які просто голосують за них зараз під впливом тих позитивних змін, або голосують за те, що просто більше нема за кого. І взагалі ми весь час вибираємо найменше із зол. А цікавий ефект Вакарчука, знаєте, це ефект такий, ну, скажімо, позитивний. Це, знаєте, є частина нашого електорату, оцих 10-15, може 20%, демократично налаштовано, реформаторськи налаштовано, проєвропейськи налаштовано, такого сучасного, передового, знаєте, які шукають тих, за кого можна віддати, це свій демократичний голос. Вони не вірять чинній владі, бо вона видається їм надто і корумпованою, і фальшивою, несправедливою, хитро зробленою і таке інше. Вони вже не вірять там Юлії Тимошенко, чи тим паче не вірять всяким опоблокам, партіям «За життя» і так далі, тому вони шукають цю демократичну силу. Таку роль кілька років назад виконувала «Самопоміч». А вона теж великою мірою розчарувала, і тому люди шукають якісь такі інші варіанти. Ось зараз виплив Вакарчук, симпатичний, незаплямований, молодий, енергійний, десь там в Америці щось там навчали і таке інше. Ну, знаєте, ми не можемо сказати, яким він буде, якщо раптом стане президентом. Ось. Тому що вже було багато цих розчарувань в нашій історії. Але знову ж таки, на безрибі рак риба. Частина демократично налаштованого електорату, якщо справді Вакарчук балотуватиметься, за нього проголосує, як за якусь таку альтернативу, може з незрозумілими перспективами, але принаймні на сьогоднішній день кращу за Порошенка, за Тимошенко, за Рабіновича і таке інше. От ви говорите про те, що українці вже не довіряють владі, там будь-які партії, насправді, і те, що Вакарчук... Більшість українців не довіряють. Так, більшість українців. І те, що з'являється Вакарчук, це така дійсно незаплямована постать. А що ви можете сказати, якщо в загальному підсумувати? Бо існує теза, що насправді українці дуже сильно ведуться на такі популістські заяви, і в першу чергу от саме на цей гачечок вони потрапляють. Тобто, чи це дійсно так, і чи має той дійсно вплив більшість електорату, яка все ж таки за гречку там готова віддати свій голос? Так, два питання, що не забув, може склероз наростає. Так от, розумієте, перше питання, чи справді українці такі наївні. І це вже не так, але ще так. У 90-х роках ми були набагато наївніші. Чому? У нас не було досвіду реального політичного вибору. В совєтське время ми голосували за одного кандидата, це було очевидно. І потім, коли з'явилося кандидатів багато, різних, з гарними словами, люди велися на гарні слова, на гасла і таке інше. Причому в різних регіонах по-різному, там десь за неньку Україну, там десь за русський язик і так далі. На сьогодні вже менш такого наївного електорату, і люди раціональніше вибирають, з більшим досвідом, менше вірять просто гаслам і закликам, але з другого боку, наш політичний спектр реально такий, що справді вибирати нема з кого, але вибирати треба. І тут це справді складна для багатьох громадян, для більшості громадян це складна ситуація. Все ж таки прийняти оце правильне рішення, тут багато різних чинників. Врешті голосуємо за найменше зло, голосуємо за тих, кого рекомендують лідери громадської думки, так звані, там авторитетні особи і так далі, так далі, так далі. Дехто голосує так трошки навмання. Знаєте, я ніби експерт, свідомі громадяни, я теж не зовсім чітко знаю, за кого я голосувати на наступних виборах. Ну, звичайно, якось вибори обов'язково буду голосувати, але сказати, що я от хочу за цього чи за цього, я не можу. І друге, оці, хто за гречку, ні, вони не виконують аж такої дуже вирішальної функції, тому що оцей електорат, який за гречку нібито продає свій голос, по-перше, знаєте, більшість їх усе-таки це ті, які реально навіть не голосують. Це електорат, який не цікавиться політикою, який не має своєї позиції, і вони голосують лише тоді, коли безпосередньо, чому ж, знаєте, декому платили тільки після того, як він там винесе, покаже свій бюлетень, так? Чи сфотографує свій бюлетень.
Бо зрозуміло, що їм не можна було довіряти, бо це люди, які от вони гречку візьмуть, але лусати не підуть реально. Тому і все-таки більшість нашого суспільства за гречку таки не продається. Можливо, гречка спрацьовувала раніше, спрацьовує тепер на якихось таких місцевих виборах, там, де знаєте, не у вигляді гречки, а у вигляді там поремонтованих лавочок, заасфальтовані шматка дороги і так далі. Тобто така от купівля досить доволі примітивна. Люди, коли, як їм здається, ніхто нічого доброго не робить, то принаймні, коли хтось щось трохи зробив, то давайте ми вже за нього проголосуємо. Це якийсь такий чинник. Але все-таки вирішальний буде вибір, такий більш-менш свідомий. Я чому питаю про цей от електорат, який все ж таки за гречку, тому що мене здивували наступні цифри, а саме запитання. Скажіть, яку виборчу систему для виборів депутатів до Верховної Ради України ви підтримуєте? Тому що дуже голосна тема, тому що і мітинги у нас під Радою, і на мітингах у нас запевняють, що це тільки українці хочуть змінити виборче законодавство. Отже, за пропорційну систему, де виборці голосують виключно за списки політичних партій, висловилися за 18,7%. Мажоритарну, де виборці голосують тільки за кандидатів від свого виборчого округу, 29,5%. І змішану, яка є зараз, 26,5%. Тобто різниця між тим, що хочуть ввести якесь нововведення, і тим, що є зараз, невелика. Це там 3%, рівно 3%. Ви знаєте, я думаю, що насамперед люди не дуже розуміють, що означає принаймні ця пропорційна з відкритими списками. Це ж трошки інша система вже. Такого досвіду у нас ще не було. Роз'яснення таких дуже інтенсивних у ЗМІ теж не було особливих. Тобто більшість громадян просто не знає, що це таке. Ось. Знатимуть уже тоді, коли ми через це пройдемо. Тому що, наприклад, я глибоко переконаний, що з цих трьох систем пропорційна найкраща, але саме пропорційна з відкритими списками. Натомість та пропорційна, яка в нас була, чи яка є, вона теж показала свою таку неефективність, тому що реально партія – це партія лідера, який там вирішує, кого включити в список або кому за скільки яке місце продати. Ось. Тому тобто мажоритарний округ, там люди розуміють, що вони більше мають вплив, тому що вони голосують за конкретну людину, врешті-решт, той, хто не бере найбільше голосів, він нібито має перемогти. Ось. Саме відчуття того, що оцей вибір такого там мажоритарного, наприклад, округу, це, я думаю, що в основі лежить відчуття того, що ми самі можемо впливати на цей результат. Коли пропорційні, там ми не впливаємо, впливає партія, яка дає свій список. Десь так приблизно це діє. І я думаю, що коли ми вже, вважаю, що це дуже великий позитивний крок, прийняття цього нового виборчого закону, саме системи пропорційної з відкритими списками, якщо її там потім не поміняють, бо там вже є ці зусилля, трошки те змінити, щоб було зручно не народу, а цим, значить, лідерам партій. Якщо все-таки ця система у нас запрацює, то вже на найближчих виборах громадяни переконаються, що вона дуже ефективна. Це я так думаю. Пане Вадиме, у нас декілька хвилин буквально залишається до кінця ефіру, тому дуже швиденько от питання підтримки Майдану, можливого Майдану, взагалі протестних акцій. Цікаво відповіли українці. 59,9%, майже 60% не підтримують такі акції. Підтримують, але особисто не будуть брати в них участь 22,5%. І готові особисто взяти участь 9,2%. От прокоментуйте, чому українці втомилися від майданів чи що? Безумовно, є втома, емоційна втома, вона завжди має місце. Навіть те, що у нас майдани відбулися через 9 років, це дуже такий великий феномен. Знаєте, майдани не можуть вибухати щороку чи раз на 3 роки навіть. Для цього потрібно якісь визріти умови і відповідні настрої. Тому ті, хто хоче сьогодні створити Майдан, він дуже наївний. Не буде Майдану. І навіть тому, що більшість проти Майдану. Я думаю, що більшість була б проти такого виступу і перед першим Майданом, і перед другим Майданом. Соціологи фіксували, що тоді не було підвищеного соціального напруження. А проте Майдан вибухнув. Тому це передбачити неможливо. Тим паче неможливо Майдан викликати штучно, там, за американські гроші чи якимось там політтехнологію. Майдан виникає тоді, коли в цьому в масовій свідомості визріває потреба. Тому я думаю, що ближчим часом нас Майдан як такий не чекає, а якісь там спорадичні локальні виступи, незадоволення, які можуть обернутися невідомо чим, це можливо. Це можливо. Я вас зрозуміла. Я дуже дякую вам за розмову. Вадим Васютинський, соціопсихолог, говорив з нами сьогодні про настрої українців. Ми зараз перерваємося на декілька хвилин. Інформаційний випуск «Заман» продовжить ефір телеканалу АТR. Іскандер Мометов розповість останні новини. Після чого ми повернемося в студію, будемо говорити про медицину, зокрема про вакцини. Буде цікаво, не перемикайтесь.